Вітаю! Ми вже говорили про те, що вчителі зобов'язані підвищувати кваліфікацію кожні 5 років. Сьогодні ми докладніше поговоримо про ваші права і обов'язки. Розглянемо зміни, що відбулися в системі підвищення кваліфікації педагогічних працівників, а також дізнаємося про можливі зміни в системі атестації та пілотний проєкт сертифікації. Почнімо з того, які акти законодавства регулюють питання підвищення кваліфікації та атестації вчителів. Насамперед, це стаття 59 Закону про освіту та стаття 51 Закону про повну загальну середню освіту. Порядок підвищення кваліфікації педагогічних і науково-педагогічних працівників, положення про сертифікацію педагогічних працівників, типове положення про атестацію педагогічних працівників. Тепер ви можете самостійно та вільно обирати зміст свого підвищення кваліфікації з урахуванням особистих освітніх потреб за бюджетні кошти. Це можливо не лише в закладах післядипломної чи вищої освіти, а й в інших організаціях. Кваліфікацію можна підвищувати як за фаховими компетенціями, відповідно до ваших навчальних предметів, так і за загальними компетенціями, актуальними для вашого професійного розвитку. Так само ви можете самостійно обирати місце та форму підвищення кваліфікації. Головне – вчасно подати пропозиції до відповідних планів, які затверджує педагогічна рада. Педрада розглядає пропозиції працівників. За результатами розгляду затверджує план підвищення кваліфікації на рік у межах коштів, передбачених для цього в кошторисі. Лише за згодою працівників пропозицію можуть уточнити або змінити, зокрема з урахуванням обсягу видатків, передбачених на підвищення кваліфікації. Ви також маєте право підвищувати кваліфікацію поза відповідним планом у закладі освіти. Пам'ятайте, що примус чи тиск щодо відбору програм, видів, форм і місця підвищення кваліфікації – це порушення ваших прав. Тепер докладніше поговоримо про освітні можливості, якими можна скористатися для підвищення кваліфікації. Основний вид – це навчання за програмою підвищення кваліфікації. Є такі форми підвищення кваліфікації. Насамперед, інституційна освіта, яка охоплює всі можливі форми навчання. Очну, що побудована на принципі особистого спілкування слухача, курсів і викладачів під час лекцій та семінарських занять. Заочну, яка поєднує в собі риси самоосвіти і очного навчання, передбачає періодичне відвідування занять на курсах підвищення кваліфікації. Дистанційну, що відбувається в інтерактивному режимі за допомогою інформаційно-комунікаційних технологій. Проходження онлайн-курсів за відповідною програмою теж можна вважати підвищенням вашої кваліфікації, якщо є документ, що це підтверджує. Дуальну освіту, тобто поєднання навчання осіб у закладах освіти з навчанням на робочих місцях на підставі договору між закладом вищої освіти та роботодавцем. Окрім інституційної освіти, підвищувати кваліфікацію можна на робочому місці, виробництві тощо. Важливо, форми підвищення кваліфікації можна поєднувати. До видів підвищення кваліфікації відносять навчання за програмою підвищення кваліфікації, зокрема участь у семінарах, практикумах, тренінгах, вебінарах, майстер-класах тощо. Стажування, яке може відбуватися і у закладі освіти за місцем роботи працівника, або в іншому закладі освіти під керівництвом працівника, який відповідає вимогам, визначеним законодавством для керівника стажування. Один день стажування оцінюється у 6 годин. Список можливих видів навчання не є вичерпним, тому різні види діяльності можна зарахувати як підвищення кваліфікації. Наприклад, участь у програмах академічної мобільності, наукове стажування, самоосвіта, здобуття наукового ступеня чи вищої освіти, як в Україні, так і за кордоном. Пам'ятайте про принцип – учитель сам вирішує, де і як підвищувати кваліфікацію. Ви можете самостійно обирати форми, види, напрями та суб'єктів підвищення кваліфікації. Після того, як ви визначилися з власними освітніми пріоритетами і програмою, ви маєте надати до педагогічної ради свої пропозиції щодо орієнтовного та річного планів. Орієнтовний план – це пропозиції щодо напряму та можливого суб'єкта підвищення кваліфікації. А річний план – це конкретні пропозиції, що містять інформацію про обрану програму підвищення кваліфікації, зокрема її тему, напрям і найменування, форму, обсяг або тривалість, вартість і джерела фінансування. Педагогічні працівники мають підвищувати кваліфікацію. Це обов'язкова умова чергової атестації. Атестація педагогічних працівників – це система заходів, спрямована на всебічне комплексне оцінювання їхньої педагогічної діяльності. За неї визначають рівень кваліфікації педагога та чи відповідає він займаній посаді. Присвоюють кваліфікаційну категорію та педагогічне звання. Більше про атестацію читайте в типовому положенні, а перелік найактуальніших питань і відповіді до них в інформаційному посібнику в додатках під відео.
З вересня 2017 року в Україні діє накопичувальна система визначення обсягу або тривалості підвищення кваліфікації педагогічних працівників. Загальна кількість академічних годин для підвищення кваліфікації протягом 5 років, яка забезпечується коштом державного і місцевих бюджетів, не може бути меншою за 150 годин. Усі результати підвищення кваліфікації, зокрема і визнані педагогічною радою, мають бути враховані у цей загальний обсяг. Якщо педагогічний працівник викладає кілька навчальних предметів, підвищення його кваліфікації впродовж 5 років має становити сукупно не менше 150 годин, включно з усіма посадами або навчальними предметами, які він обіймає. У вас може виникнути запитання, з якого предмету атестуватися, якщо ви викладаєте кілька предметів. Усе просто. З того, який ви викладаєте за спеціальністю. І ваші категорії та звання будуть поширюватися на все інше навантаження. Наприклад, якщо ви викладаєте інформатику як основну дисципліну, а ще й маєте години математики та захисту вітчизни, то атестуватися вам варто з інформатики. Категорії звання будуть поширюватися на інші предмети навантаження, тільки тоді, якщо за цими предметами ви пройдете курси підвищення кваліфікації в період між атестаціями. Нещодавно уряд упорядкував механізм сертифікації, яка має замінити атестацію. Вона охоплює послідовні етапи – незалежного тестування, самооцінювання та вивчення практичного досвіду роботи. Наразі сертифікація охоплює виключно вчителів початкової школи та потребує застосування квот по регіонах. Її організовує Український центр оцінювання якості освіти та Державна служба якості освіти. Успішне проходження сертифікації передбачає щомісячну доплату у розмірі 20% посадового окладу, тобто ставки заробітної плати, пропорційно до обсягу педагогічного навантаження протягом трирічного строку дії сертифікату. До того ж, ці результати зараховують як проходження атестації перед працівником. Також вони є підставою для присвоєння відповідної кваліфікаційної категорії та педагогічного звання. Пілотну сертифікацію ще перевіряють на ефективність як механізм оцінювання діяльності педпрацівника. Якщо досвід її використання буде успішний, нею замінять атестацію. Сьогодні в системі освіти України відбуваються фундаментальні зміни. І не лише формальні. Значно важливішими є зміни в ставленні до підвищення кваліфікації. Це має бути не формальна повинність, яку треба виконати і забути, а задоволення внутрішньої потреби в самовдосконаленні. У наступному відео ми поговоримо про умови оплати праці.